Mr. President, good to see you. Nice to meet you. Happy to be here. You're welcome. Thank you. Thank you for the time. Thank you for coming. Good. Шановні присутні, я хочу подякувати вам за право нашої незалежності і територіальної цілісності. Сьогодні, особливо в ці дні праці, які є нашими постійними, приїхали на Запорізьку атомну станцію. В цілому хочу ще раз подякувати за процес, який почався. За це дякуємо, але дуже хочемо, щоб цей процес не зупинявся на цьому рубежі. Лідерів Європейського Союзу щодо штучних референдумів, які проводить Російська Федерація під дулами. Дуже дякую. Також дякую за лідерські позиції Франції щодо